Леся Українка – одна з найяскравіших постатей української літератури. Поетеса, яка своїм словом і силою волі підкорила не лише літературний світ, а й серця багатьох поколінь. Її життя і творчість – це приклад боротьби за ідеали свободи, рівності та національної самобутності. Лариса Косач, відома під літературним ім'ям Леся Українка, народилася в родині, де панувала любов до рідного слова і культури. Її мати Олена Пчілка сама була письменницею і виховала Лесю в дусі патріотизму і національної свідомості. Уже з дитинства Леся виявляла неабиякий літературний талант і писала вірші. Проте її шлях до визнання був ускладнений важкою хворобою – туберкульозом кісток, яка супроводжувала її все життя. Але попри біль і страждання, вона ніколи не скорилася, зберігаючи жагу до життя і творчості. У своїх перших збірках віршів, таких як «На крилах пісень» та «Думи і мрії», Леся Українка зверталася до тем боротьби, людської гідності та краси рідної землі. Її поезія була надзвичайно емоційною та пристрасною, сповненою любові до України та віри в її майбутнє. Вона не боялася писати про страждання, неволю і боротьбу, виступаючи з позиції сильної, незалежної жінки, яка прагне звільнити свій народ від кайданів. Леся Українка була не тільки поетесою, але й драматургинею, яка створила новаторські твори для українського театру. Її драматичні поеми «Лісова пісня», «Камінний господар», «Бояриня» стали класикою української літератури, в яких вона через художні образи показала боротьбу за свободу, людську гідність і моральні принципи. У «Лісовій пісні» вона відобразила свою мрію про гармонію між людиною та природою, а в «Камінному господарі» зобразила конфлікт між владою і моральною чесністю. Її драматургія мала значний вплив на розвиток українського театру і формувала у читачів високу національну свідомість. Леся Українка була пов'язана з українським національним рухом, підтримувала зв'язки з іншими інтелігентами та діячами культури, такими як Михайло Драгоманов, Іван Франко, Михайло Коцюбинський. Вона вірила, що українська культура повинна розвиватися і наближатися до європейських стандартів, відстоювала права жінок та ідеали рівності, а також брала участь у поширенні української літератури за кордоном. Попри важкі життєві обставини, хворобу і численні переслідування, Леся Українка залишалася непохитною у своїх переконаннях і вірності українській культурі. Вона прожила недовге, але яскраве життя, присвятивши його служінню своєму народові і своєму мистецтву. Її творчість і сила духу стали символом незламності, що живе у кожному українському серці. Сьогодні Леся Українка є не лише класиком української літератури, а й символом боротьби за свободу та людську гідність. Її твори надихають і нині, закликаючи до любові до рідної землі, правди та сміливості в боротьбі за свої ідеали.